Одне із питань – це буде обговорення реалізації бачень голови щодо підвищення ось цієї щільності охорони державного кордону. Ми будемо говорити про оптимальність підрозділів, про оптимальність організаційно-штатної структури. Буде приділена увага юридичному питанням юридичного забезпечення охорони державного кордону. Ну і, безперечно, будуть сьогодні апробовані питання технічного оснащення, розвитку озброєння, військової техніки Державної прикордонної служби.